Вертепи, колядки та частування. На Прикарпатті продовжується цикл новорічно-різдвяних свят. Однак вихідні не обійшлись без інцидентів. На Богородчанщині поліцейські затримали п'яного крадія авто. Не залишились без роботи і рятувальники. Детальніше про це знають наші кореспонденти. 22-річного мешканця Богородчанського району затримали поліцейські. Порушник керував автівкою у нетверезому стані. Він проігнорував попереджувальні сигнали правоохоронців зупинитися. Як з'ясувалося пізніше, не безпідставно. Тривалий час велася така погоня, скажімо, ось в результаті якої був затриманий злочинець, який керував транспортним засобом на підпитку, який до цього він викрав в свого односельчанина. Окрім цього, на свята робота знайшлась і для рятувальників. Однак допомагати цього разу довелося не людині, а птахові. 7 січня в Івано-Франківську на Німецькому озері в рибацьких оснастках заплутався лебідь. До місця було направлено підрозділи рятувальної служби також. Рятувальники за допомогою човна дісталися до лебедя, доправили його до берега. Працівники ветеринарної медицини обробили рану, після чого лебедя відпустили далі плавати. Також на різдвяні свята рятувальникам вдалося ліквідувати 11 пожеж.